Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Август Україна» пропонує для вашої уваги новий системний фунгіцид «Іріда» для захисту пшениці та ріпаку від комплексу хвороб, а також для застосування як потужного морфорегулятора на озимому ріпаку. До складу препарату входить дві діючі речовини з хімічного класу тіразолів – це тебоконазол та метконазол, які відрізняються спектром пригнічуваних патогенів та взаємно доповнюють одна одну. Тебоконазол володіє профілактичною, лікувальною та системною діями. Високоефективний проти бурої і стеблової іржі, піренофорозу, септоріозу на пшениці, а також проти альтернаріозу на ріпаку. Метконазол – високоефективний проти фузаріозу, септоріозу та альтернаріозу колосу на зернових культурах та проти фумозу, кореневих гнилей, склеротиніозу на ріпаку. Крім того, метконазол та тебоконазол діють на збудників хвороб, що виробляють мікотоксини, впливають на показники класу та якості зерна. На посівах ріпаку іріда забезпечує максимальний ретардантний ефект при застосуванні восени, що сприяє кращій перезимівлі, а навесні – відповідно кращому розгалуженню рослин. За рахунок метконазолу іріда має подовжений період дії і забезпечує захист посівів від інфекцій протягом 4-5 тижнів з моменту обробки. Обробляти посіви озимої пшениці проти листових захворювань потрібно в період вегетації з нормою від 0,6 до 1 літра на гектар. А проти захворювань колосу – у період кінця колосіння до початку цвітіння культури з витратою до 1,2 літра на гектар. На ріпаку застосовувати препарат можна вперше восени як ретардант та профілактично від захворювань. Вдруге – уже навесні, за появи перших ознак хвороби. Норми витрати – 0,5-0,8 літра на гектар. Оптимальною температурою застосування фунгіциду «Іріда» є плюс 8, плюс 25 градусів за Цельсієм. Ми рекомендуємо вносити препарат з нормою витрати робочої рідини 200 і 300 літрів на гектар. Новий системний фунгіцид «Іріда» – це гарант ваших високих і якісних врожаїв.